трьох районів, шести, здається, централізація бухгалтерії шкіл, тобто людською мовою, бухгалтерії з середніх шкіл ліквідовуються і всі переходять під єдину бухгалтерію районної, районного відділу освіти. Величезна кількість скарг на минулій сесії член ГО «Свобода» Лариса Василишин зробила з цього приводу звернення. І безпосередньо на цих зустрічах до нас зверталися мешканці, зокрема в чотирьох районах, там де ми були, прийшли директора, писали свої записки. Хочу вас проінформувати, що «Свобода» ухвалила рішення. Є вже підготовлена ухвала щодо відміни рішення виконкому. Прошу? Бачите, от розумно. Молодці. Це зробили сьогодні. Молодці. Якщо б ви цього не зробили, завтра нам би прийшлось, на превеликий жаль, скасовувати рішення виконкому. Ви не готували, що не сьогодні би не скасували. Тобто такий спротив, який був щодо писання